Моє вітання, 15.15 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опорі» у студії Наталя Супід. Говоримо про найважливіші теми, що є на часі. І починаємо з такого. Нині у Раді є два законопроєкти щодо другої пенсії. Про це в етері нашого телеканалу розповіла голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Окрім цього, у розробці ще одна ініціатива, коли людина вносить гроші до скарбниці і купує пенсію у якихось варіантах, наприклад, 200 гривень на місяць чи 700. Внесено законопроєкт, який відповідно має створити механізм накопичення накопичувальних таких в накопичувальних фондах, де для найманого працівника для його не створили небезпечні умови праці. Роботодавець має в обов'язковому порядку накопичувати другу пенсію, яку він може активувати раніше, ніж пенсійний фонд у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. Це перший законопроєкт. Другий законопроєкт, внесений наприкінці грудня, майже у канун Нового року. Це законопроект щодо запущення другого рівня пенсійного забезпечення, де знайдено такий паритетний механізм софінансування, коли людина сплачує один лише відсоток від своєї заробітної плати, а роботодавець, але може обрати і більше, а роботодавець сплачує два за формулою X плюс 1. Ну, тобто те, що людина, але роботодавець на 1% більше. Нагадаю, Конституційний суд скасував підвищення пенсійного віку окремим категоріям осіб, визнав, зміни не відповідають головному законові. Нагадаю, вік виходу на пенсію хотіли збільшити на 5 років. Стосувалося це працівників, задіяних на роботах з особливо шкідливими та важкими умовами праці. Тим часом, за даними Пенсійного фонду України, станом на 1 січня 2020 року, близько 70% пенсіонерів в Україні отримують від 1500 до 3 тисяч гривень. Водночас середня зарплата міністрів в Україні становить від 32 до 100 тисяч гривень. Нагадаю, у грудні минулого року Володимир Зеленський заявляв, що виплати зростатимуть залежно від віку, адже відразу усім підвищити неможливо. Я нагадую нашим глядачам, що ви теж можете долучатися до нашого етеру щодня, відповідаючи на запитання. І, зокрема, сьогодні ми у вас запитуємо про таке, про пенсії повинна дбати держава чи кожен самостійно. Що думаєте з цього приводу? Телефонуйте, відповідаючи на запитання, ось за цими телефонами, які бачите зараз на своїх екранах. Ну, а підсумки голосування будемо підбивати традиційно у програмі «Повечір'я» о 19.20. Далі події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це політолог Максим Джигун. Вітаю вас. Доброго дня. Для розуміння для наших глядачів, хто має відповідати і забезпечувати, відповідати за нарахування пенсії, так і забезпечувати пенсіями населення. Тут також доволі цікаве питання, воно полягає в тому, яку модель соціальну обирає держава. Так, оскільки ми знаємо, що є держави, які тяжіють до соціальної моделі управління, так, і деякі тяжіють до капіталістичного такого взагалі відкритого. І від цього, в принципі, залежить, чи відповідає держава за нарахування пенсій для громадян, чи вони керуються цим самостійно. Якщо ми беремо, до прикладу, скандинавські країни, де податки складають більше, ніж половину доходів громадян, так? То, відповідно, держава розуміє, що їй рано чи пізно доведеться виплачувати ці кошти і забезпечувати на гарному рівні життя своїх громадян. Якщо ми беремо країни західного типу, Сполучених Штатів, Канади, Німеччини, решти, там діє більш така обмежена система, в якій кожна людина має планувати своє майбутнє. Вона безпосередньо отримує від держави якісь нарахування у вигляді соціальних виплат на пенсії, але також і зберігає свої особисті накопичення. Що стосується України, відповісти однозначно не можна. Взагалі, якщо брати таку історичну ретроспективу, так, українського суспільства, українці завжди хотіли, аби за ними хтось подбав за них. Так, це така якась історична складова, яка ще була і до часів Радянського Союзу, а особливо укорінила за Радянського Союзу, тобто, що за людину має хтось відповідати. Ну і, власне, третій аспект цього питання – це те, на кого працює людина. Якщо вона працює в державному секторі, на державному підприємстві, в лікарні чи в школі, так, чи в університеті, тоді вона повинна розуміти, що, очевидно, держава повинна її забезпечити після виходу на старості, оскільки зараз людина вкладає в державу
вкладає в її розвиток, а після цього держава має за це, скажімо, віддавати борги. Якщо ми говоримо про корпоративний сектор, тут розмова, звичайно, про роботодавця і зрозуміло, що також про людину, яка заробляє ці кошти саме зараз і повинна думати про своє майбутнє. На сьогоднішній день яка у нас зараз система? Ну, тому що вже давно говорять про те, що треба змінювати взагалі нарахування пенсій в саму систему, але зараз у нас залишається ще така радянська, так, скажімо, система, де всі здають свої, умовно кажучи, податки, так? Так. Отримують потім. Державний, значить, є окремо пенсійний фонд, так, є, значить, і бюджет, але на сьогоднішній день через те, що дуже багато пенсіонерів, порушуючи насправді закони, з державного бюджету дофінансовується оцей пенсійний фонд. От, власне, щоб відійти ось від цієї вічної, безкінечної дірки в пенсійному фонді. А як думаєте, чи варто вводити і коли саме ось цього такого подвійного пенсійного нарахування, щоб кожна людина, крім того, що сплачуючи податки, так, мала ось цю гарантовану, скажімо, пенсію від держави, та ще й якийсь там 1%, ну, в залежності, скільки може, ще й, і ще тут постає питання, куди саме, що це за фонд повинен бути, та, щоб це не був якийсь там, десь ділися ці кошти, ну, як правило, буває. Очевидно, це буде якась нова структура, яка збиратиме ось ці кошти, так, їх накопичуватиме, і, як я розумію, ось ця ініціатива, яка... якась при державі повинна, повинна Нацбанкові, ну, тобто... Очевидно, що вона державна банкові, повинна так? бути, так, і що це, в першу чергу, стосується державного сектору. Але, наскільки я розумію, от ініціативою ось цих законопроєктів, які є зараз, є привчання українського суспільства до того, що вони повинні самі планувати свою старість, своє майбутнє. Тобто, полягає в тому, аби зарані українці, які ще є працездатними, вони ці гроші не вкладали кудись, так, ну, в якісь, скажімо, повсякденне своє життя, а відкладали їх потрошки, аби після того, перейшовши на пенсію, вони могли знову ж їх використати. І взагалі тут така ситуація, що кожен українець, він і так сплачує ці гроші. Друге питання те, що цих коштів не вистачає, і що мінімальна пенсія сьогодні не дає можливості пересічному українцю прожити і купити найнеобхідніше ліки і їжу фактично. Тому от очевидно, що метою цих законопроєктів є привчити людей до того, що вони повинні самі відкладати кошти. Якщо вони не можуть тримати це до себе під подушкою, так, то нехай вони краще віддадуть це в державу. Держава попіклується про ці гроші, ймовірно, використовуватиме їх на якісь інші цілі, тобто для функціонування, але після того поверне у вигляді пенсій і інших речей. Тобто запровадження таких ініціатив в даному етапі українського суспільства розвитку, так, коли ми є абсолютно дефіцитним бюджетом, коли не вистачає коштів на фінансування, коли постійно ці дірки, подібні дії дозволяють уникнути якихось таких дисбалансів великих. Але кожна держава повинна прагнути того, аби без введення ось таких додаткових заходів і ще позбавлення людей якихось там частини прибутків на пенсійні якісь розрахунки, аби вона могла сама це забезпечити. Ну, але це процес, знову ж таки, скажімо, доволі тривалий, і він залежить від того, наскільки швидко ми зможемо вийти в нормальний плюс економічного розвитку щорічно. Ну, от як я розумію, да, як це зараз виглядатиме? Тобто людина зараз, ну, працездатна людина, сплачуючи в пенсійний фонд, ось ці відрахування від своєї там білої зарплати, яку вона там може собі дозволити, це приватний сектор висвітлити, вона зараз отримує на ці кошти сьогоднішнього пенсіонера. А оце, що буде собі відкладати, то оце на її пенсію, правильно? Чи все-таки якась частка все одно буде залишатися там для, от я маю на сьогоднішнього покоління працездатного, щоб зрозуміти, яка залишиться система, буде гарантована пенсія чи ні, якщо, наприклад, людина, ну, не змогла відкласти собі, або не захотіла, так, або що? Це проблема, чи буде з примусу якогось? Проблема перехідних суспільств, так, коли будь-які ініціативи, які вводяться, вони будуть дотикатися як тих людей, які жили до введення норм, так і жили за старою системою, так і до нових. Взагалі питань дуже багато. Як ті люди, які раніше не відкладали, але також будуть йти на пенсію, як вони її отримуватимуть? Так? Звідки ось цей недостачу цих коштів буде брати держава? І тих, хто зараз почнуть вкладати, в них зовсім інша система. Інше питання – інфляція. Вони відкладають зараз гроші в гривнях, так? А через 5 років, скажімо, може змінитися і курс долара, і інфляційні потоки, і взагалі незрозуміло. Ситуація абсолютно нестабільна. Або ми перейдемо на євро, чи будуть ці гроші взагалі?
цінними, і чи зможуть люди їх використати в повній мірі. Тому це також запитання. Взагалі, я вважаю, що от ідеальним прикладом для України і для інших держав є приклад тієї ж самої Норвегії скандинавської, так, де прибутки держави, які вона отримує від виробництва нафти, і від трансляції, і від газу, продажі, все йде до державного бюджету в спеціальний фонд, який нікуди не витрачається, і лише згодом прийдешні покоління в разі кризи чи якихось дефіцитів бюджету зможуть використовувати ці гроші. На жаль, нам поки що доводиться тільки мріяти про це і думати, як нашкребти гроші, скажімо, для пенсіонерів, аби вони могли себе більш-менш стабільно почувати. Ну, отут я ж кажу, незрозуміле питання, що це за фонд буде, що це за структура така фінансова, яка буде тримати наші майбутні пенсії, так, накопичувальні ось ці. Ну, і от за словами Третьякова, ініціатором даної програми виступив сам президент України Володимир Зеленський. Ну, і суть програми полягає в тому, що кожен житель країни, який працює, має поповнювати особовий рахунок, при цьому накопичення до пенсії буде обов'язковою умовою. Тобто, це говорить про те, що в одному і другому законопроєкті, які зараз обговорюють і розробляють, обов'язкової умови. Тобто людина не може відмовитися, так, від а якщо людина не має, я перепрошую, офіційної роботи, тобто от, ну, безробітний, от стоїть там, я не знаю, на в якомусь там службі. От вони стають на службу зайнятості. Тобто, люди є певний період, так, коли вони можуть цю роботу отримати, не отримавши її, вони просто залишаються так само безробітні, і жодних накопичень немає. І оці, власне, люди, вони залишаються поза межами, скажімо, нормального функціонування держави, і як будуть регулюватися їхні проблеми, так, їхнє життя взагалі не зрозуміло. Тобто, мені здається, що цей законопроект в будь-якому разі він потребує обговорення громадськості і залучення експертного середовища, яке дійсно економічно обґрунтованими якимись аргументами зможе пояснити дієвість і недієвість цього механізму. Мені здається, що в цьому рішенні і бажанні президента ввести ось таку норму є немалий, скажімо, політичний аспект, так, оскільки пам'ятаєте, як розповідав він про зарплати в 4 тисячі доларів для вчителів. Лівій для те, що кожен пенсіонер зможе себе почуватися нормально. Однак зараз прийшов час, коли всі обіцянки вони трансформуються в якісь дії. Ну, повинні принаймні трансформуватися. І от президент змушений виконувати якісь дії для того, аби люди, ті, які за нього проголосували, в тому числі значна частина пенсіонерів, зрозуміли, що це та людина, яка дійсно що сказала, те й зробила. Уже механізми дійснення тих норм вони вже абсолютно різні, але це питання вже таке політичного аспекту і відповідальності наших політиків. І це питання найближчого майбутнього, тому що от запуск програми, ну, принаймні, так планується виплати так званої другої пенсії, може відбутися вже у березні 2020 року. Ось, власне, за словами голови парламентського комітету з питань соцполітики Галини Третьякової. Ось так от. Давайте ще до такої теми, наскільки теж не менш важливої, тому що йдеться про здоров'я українців. І от Київ організаційно готовий до коронавірусом. Про це розповів заступник голови Київської міської держадміністрації Микола Поворозний. Каже, у столиці жодного випадку не зафіксували. Давайте послухаємо. Місто повністю готове і організаційно, і технічно, і технологічно для того, щоб дати будь-який відповідь на будь-який виклик в частині грипу і гострореспіраторних захворювань, до яких відноситься і коронавірус. Не займатися жодним самолікуванням. При найменших ознаках захворюваності – це температура, ускладнене дихання, кашель – відразу телефонувати своєму сімейному лікарю, з яким заключений відповідний договір, і в подальшому діяти за його рекомендаціями. Ще раз говорю, не потрібно нікуди йти, нікуди їхати пішком, громадським транспортом, викликати швидку і тому подібне. Ну, звичайно, якщо дуже важкий стан, швидку викликати обов'язково потрібно. Але при найменших ознаках обов'язково консультуйтеся зі своїми сімейними лікарями і відповідності в подальшому дійте по їхніх рекомендаціях. Вірус, безперечно, потрапить до нас, каже заслужена лікарка України Ольга Богомолець. Та поки його не фіксують, є час ретельно підготуватися. За її словами, має бути людина, яка відповідатиме за боротьбу із епідемією. Люди, які побували в точках, де є високий ризик зараження, протягом 2 тижнів вони максимально мають дотримуватись домашнього режиму, тому що це час, навіть 2-3 тижні, під час якого можуть ще бути прояви захворювання. А потім, якщо є такі ознаки і симптоми,
не йти до сімейного лікаря, а держава має створити спеціальну патронатну службу, яка буде виїздити до таких людей для того, щоб взяти аналіз і підтвердити або спростувати наявність цього китайського коронавірусу. Тим часом у Львові студента, який повернувся з Китаю, поклали в інфекційну лікарню. У 19-річного хлопця ознаки ГРВІ та немає температури, кажуть лікарі. Наразі його помістили у спеціальний бокс. У хворого взяли аналізи та чекають на остаточні результати досліджень. У лікарні також перебуває його мати, однак без ознак захворювання. Львів'янин навчався в одному із китайських вишів, а симптоми недуги відчув ще у КНР. Натомість посольство України у Китаї наполегливо рекомендує українцям виїздити через коронавірус. А ось Всесвітня організація охорони здоров'я викликає міжнародне співтовариство не евакуювати своїх громадян з КНР. Про це повідомляє агенція Сіньхуа. Нагадаю, близько десятка країн хочуть забрати своїх співвітчизників. За час поширення коронавірусу у китайській провінції Хубей померло щонайменше 106 людей, зазначають міжнародні видання. Інфікованих близько 4,5 тисяч. Але є й позитивні новини. Згідно із даними онлайн-сервісу Центру систем науки та інженерії, 63 людини одужали, їх виписали із лікарні. Ось що стосується такої ситуації, як коронавірус, так, є експерти, які кажуть, що не оминути його появи на території України, але і є експерти, які зазначають, що як мінімум 5 видів коронавірусу, з якими ми знайомі, ну, тобто наші організми, так, принаймні в Україні, вони їх фіксують, а ось цей новий, китайський, поки що нам невідомий, і що найцікавіше, його неможливо визначити в лабораторіях, тобто тільки методом виключення. Тому, можливо, і статистика поки жодного випадку не зафіксовано. Ви як вірите, чи не вірите, і чи, ну, от, можливо, хтось буде якісь політичні бали на цьому заробляти? Наскільки наша країна готова до зустрічі з таким жахливим вірусом? Ось щойно ми слухали доповідь одного із представників Київської міської державної адміністрації. Він каже про те, що Київ готовий як технологічно, так і там інформаційно і решта. Однак я не розумію, як можна бути готовим до того вірусу, який, в принципі, є абсолютно новим, і, в принципі, в світі не знайшли якихось ефективних методів із ним з боротьбою. Так? Ну, тобто, може, так, як у Львові, те, що, всі, хто прибуває ну, з Китаю. Але це навряд чи якийсь технологічний стан. Так? Тобто, це звичайна процедура, як при будь-якому іншому вірусу. Це дотримання там, гігієни, інфекційних різноманітних засобів, це препаратів вживання, і це ізоляція повна людини. Екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун сказала, що на сьогоднішній день якогось протидії для цього вірусу, в принципі, немає. Так? І тому єдине, що можуть рекомендувати лікарі, це забезпечувати абсолютно звичайну дію і протидію ось ГРВІ звичайним, що дозволяє ізолювати людину і не поширити ось саме, скажімо, цей запалення. Так? Що стосується того, чи з'явиться він в Україні, чи не з'явиться, я також прихильник тієї думки, що можна зробити все для того, аби цьому запобігти. Ми знаємо, що єдиним, фактично, джерелом для зараження в Україні є ті люди, які приїжджають саме зараз з Китаю. І, власне, зараз влада має вжити всіх заходів для того, аби всіх тих людей, які приїжджають, як мінімум міряти їхню температуру, оскільки це перша і найбільш очевидна ознака захворювання, так? І відразу їх ізолювати. Чи вдасться це? Залишається відкритим запитання. Але в разі того, як з'явиться, от надзвичайно важливо не сіяти паніку. От вчора з'явилася новина про те, що в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу. І нікого не цікавило вже те, що це коронавірус не китайський. Це інший, про який вже знають у світі. Але що цікаво, нам у сторінці МОЗу з'явилася першочергова інформація. І лабораторії різні ширили, так. І відразу ж абсолютно всі провідні ЗМІ почали дублювати і публікувати цю інформацію, вказуючи на те, що це розпочалося. Я впевнений в тому, що паніка відразу зголосилася, особливо серед тих громадян, які не перевіряють достовірну інформацію. І розпочалася паніка в тому числі і на фармацевтичних напрямках. Так, люди починають купувати мазі, які в принципі нічому не допомагають. Ви пам'ятаєте, 2008 році в нас теж був вже свинячий грип, так? І люди закуповували цей Таміфлю, і Юлія Володимирівна, будучи прем'єром, також закупила на кілька мільйонів доларів, десятків мільйонів доларів. Тут поставимо три крапочки, тому що просто зараз прес-брифінг керівництва Міністерства охорони здоров'я щодо коронавірусу і цієї інфекції. Давайте послухаємо наживо. Недопущення поширення цієї
хвороби. Штаб прийняв декілька оперативних рішень, серед яких наступні. По-перше, це запровадження температурного скринінгу на прямих рейсах з Китаю, який відбувається, і сьогодні також був рейс, і це можна було побачити. Друге, це інформування департаментів охорони здоров'я, лабораторних центрів та інших установ і закладів, які знаходяться в системі охорони здоров'я, щодо того, як поводитись, як виявляти випадок і як діяти у випадку підозри, дійсні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, які на той час були доступні щодо цього вірусу, а також контакти осіб, які можуть, власне, консультувати саме лікарів або установи, керівників установ, які стикнуться або можуть стикнутися з запитанням щодо виявлення цього вірусу або взагалі щодо діагностики. Тому такий перелік фахівців був наданий з їхніми телефонами і, власне, готовністю консультувати в оперативному режимі. Із додаткових заходів також було проведені Центром громадського здоров'я навчальні або координаційні зустрічі з керівниками лабораторних центрів щодо, власне, поводження і заходів з реагування і координації, а також з департаментами охорони здоров'я саме сьогодні, щоб відповісти на оперативні питання, які можуть бути виникнути на місцях. Також була здійснена як відокремлена структура або частина оперативних штабів з реагування. Були посилені сьогодні заходи і, власне, окрім епідеміологів, санітарно-координаційного підрозділу Міністерства охорони здоров'я були присутні також посилені бригадою екстреної допомоги Міністерства охорони здоров'я в аеропорту Бориспіль, коли був прийнятий прямий літак. Також ведеться робота для того, щоб запровадити на борту скринінгові анкети для, як мінімум, прямих рейсів. І ще ведеться розмова про непрямі рейси. Я думаю, що також буде запроваджено з метою інформування пасажирів, а також збору відповідних даних про підозру і розробляється алгоритм і реагування і виявлення. Далі. У нас є декілька також оперативних рішень. Проводяться щоденні брифінги, оновлюються на сайті Міністерства охорони здоров'я інформація щодо глобального контексту, а також місцевого контексту, або якісь, якщо новини з'являються, сайт Міністерства охорони здоров'я є першим джерелом, прошу користуватися, оскільки вчорашній випадок, він свідчить про те, що інтерпретація даних, вона не на користь нікому, і тому сайт Міністерства охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я є джерелом інформації перевіреною. Я думаю, що мої колеги додадуть. У нас наступне засідання оперативного штабу призначено на четвер. Якщо буде потреба, воно може бути перенесено на завтра. Безліч питань виникають в процесі реагування від інших різних установ, тому я думаю, що у вас можуть бути питання, на які я зараз не відповім, або в питаннях-відповідях. Я думаю, що з сторони Міністерства охорони здоров'я, вживаючи достатньо координаційних заходів, ми оцінюємо ситуацію як ми готові до дереагування, і система сама є готовою. Тому я передаю слово, напевно, ВО генерального директора Центру громадського здоров'я Ігоря Кузіна, який дасть більшу картину, додасть до того, як ми реагуємо, що робиться, і, можливо, дасть якісь додаткові поради або інформацію. Son
Шановні колеги, доброго дня. І я би хотів озвучити офіційні цифри статистики, яку ми отримуємо два рази на добу. І офіційно, станом на ранок сьогоднішнього дня, було у світі офіційно зареєстровано 4474 випадки інфікування новим коронавірусом людини. І також 107 випадків смертельних, які були пов'язані з інфікуванням новим коронавірусом людини. 63 особи вже виписано з лікарень, і за ними вже припинено медичне спостереження. Як вже казали представники Міністерства охорони здоров'я, на національному рівні вже підписано наказ про створення оперативного штабу, і цим наказом також було затверджено ціла низка інструкцій, які дуже детально розповідають про алгоритм та тактику поведінки лікаря, як по відношенню до кожного пацієнта, так і дають керівні принципи з інфекційного контролю. Такі принципи були доведені як до відома обласних лабораторних центрів Міністерства охорони здоров'я, так і до відома керівників управлінь охорони здоров'я облдержадміністрації. Протягом останніх двох днів були проведені відповідні телеконференції з роз'яснення вказаних документів, були надані відповіді на усі питання. Також сьогодні до кінця дня ми зможемо направити вже інструкції для практичних лікарів. Це буде чек-ліст для тих пацієнтів, які звертаються і в них є певні підозри, або їм треба надати певну консультацію з певних ризиків інфікування або неінфікування на тій чи іншій території. На сьогоднішній день було вже зібрано частину інформації з 100% потреби з управління охорони здоров'я та з лабораторних центрів. І наразі проводиться швидка оцінка наявних засобів індивідуального захисту, певного переліку лабораторного обладнання для того, щоб ми мали змогу у випадку необхідності реагувати. Як вже було також зазначено, що на санітарно-карантинних підрозділах і на санітарно-карантинних відділах, які працюють в аеропорту Бориспіль, було посилено команди швидкого реагування, команди епідеміологів. Наразі цей санітарно-карантинний пункт переведено у цілодобовий режим роботи, і також забезпечено чергування як оперативних бригад швидкої медичної допомоги, так і лікарів-епідеміологів, які допомагають у зборі певної епідеміологічної інформації та оцінюють можливі ризики. На сьогоднішній день ми отримали дуже багато дзвінків як від журналістів, так і від регіональних закладів охорони здоров'я. Пробуємо роз'яснити і пробуємо донести інформацію, яку від нас просять. Також дуже багато звернень, які пов'язані з можливим ризиком інфікування, однак жоден з цих випадків не був пов'язаний з візитом або з туризмом в місто Ухань Китайської Народної Республіки. Тому жоден з тих випадків, про який було повідомлено на території України, він не був віднесений навіть до категорії підозрілих випадків. На національному рівні також ми розробили діагностичний алгоритм, який дозволяє нам методом виключення виключити новий коронавірус, і ми будемо використовувати для цього можливості референс-лабораторії, яка буде визначена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тим не менш, наразі ведуться перемовини щодо поставки в країну певних наборів для виявлення та кількісного визначення РНК нового коронавірусу. І ми маємо надію, що наступного тижня або через тиждень ми вже зможемо отримати такі набори і проводити діагностику на національному рівні в референс-лабораторії Центру громадського здоров'я. Дуже дякую. Я передаю слово наступному спікеру і після цього буду радий відповісти на ваше запитання. Доброго дня. Я лікар-анестезіолог. Стосовно готовності лікувальних закладів, особливо закладів, які будуть надавати інтенсивну терапію пацієнтам у разі розповсюдження коронавірусу. Дійсно, наказом 185 Міністерство охорони здоров'я передбачило вже на сьогоднішній день цілу низку організаційних заходів, в тому числі Міністерством охорони здоров'я наказом 185 прийнято протокол або гайдлайн, який рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я щодо надання допомоги пацієнтам з інфекцією, викликаною новим коронавірусом.
За дорученням міністра охорони здоров'я на вихідних, в суботу, неділю, особисто мною були розмови з усіма керівниками служби анестезіології інтенсивної терапії нашої країни, 757 відділень інтенсивної терапії, які підпорядковані департаментам охорони здоров'я, на 100% всі забезпечені киснем. Одним з основних методів терапії цих пацієнтів з гіпоксемією є оксигенотерапія, на 100% всі відділення забезпечені киснем. На задовільному рівні є матеріально-технічне забезпечення. У пацієнтів, в більшості пацієнтів з ускладненим перебігом є прояви у вигляді пневмонії. А основний метод лікування – оксигенотерапія, або неінвазивна, при погіршенні стану інвазивна вентиляція. Забезпеченість респіраторами високого середнього класу в Україні на сьогоднішній день становить в середньому 0,62 на одне ліжко інтенсивної терапії. Ліжок інтенсивної терапії на сьогоднішній день 5581. А проблема або питання, яке досить часто задають, відсутня на сьогоднішній день оперативна діагностика нового коронавірусу, але враховуючи клінічну симптоматику і відсутність специфічного лікування, тобто на сьогоднішній день в світі немає специфічних противірусних препаратів, які були б ефективні проти нового коронавірусу, терапія є стандартною і неспецифічною. Тобто, як повторюсь уже, оксигенотерапія, неінвазивна або інвазивна вентиляція легень, до чого на сьогоднішній день відділення інтенсивної терапії готові. Як сказав пан Ігор, дані наказом МОЗу доручення директорам департаментів охорони здоров'я розробити маршрути госпіталізації пацієнтів на випадок поширення даної інфекції з визначенням лікувальних закладів, які найкраще оснащені і кадровим складом, і обладнанням для проведення цієї терапії. Хотів би наголосити ще на тому, що з'явилася інформація на деяких сайтах про можливість вакцинуватися від нового коронавірусу. Це неправда, тобто не слід надіятися або купляти ці вакцини, яких на сьогоднішній день не існує ще ніде в світі. Якщо є запитання стосовно надання допомоги, саме клінічних моментів, то я думаю, що я буду на них відповідати. Ми запрошуємо всіх спікерів до трибуни, і зараз у нас буде сесія запитань-відповідей. Прошу журналістів піднімати руки, представлятися. Олена Лоскун, ТСН 1+1. У мене перше запитання до пана Ступальського. Скажіть, будь ласка, ви кажете про те, що не було підтверджених там випадків захворювання на цей вірус, на цей грип, але скажіть, чи були взагалі, ну, скільки людей із такими симптомами, які могли би бути схожими, скажімо, на цей грип, було там, не знаю, перевірено? От, і щодо нових тестів, які будуть проводитися, чому саме ці тести потрібно робити, чому тести, які вже є, скажімо, на інші штами грипу, вони, ну, не можна їх перевіряти. І до пана Дубров, з пана Сергія, скажіть, будь ласка, що якщо, наприклад, все-таки будуть знайдені люди, які, скажімо, захворіють на цей грип, яке будуть з ними лікування проводити? Тобто симптоматичне чи от як? Давайте я швидко. Ну, тобто зараз відомо про 4 випадки коронавірусу, яких вже виключили саме цей новітній коронавірус лабораторно. Тому ми можемо говорити про 4 випадки. Ну, тут крапка я ставлю, якщо так коротко відповісти. Це ваше одне запитання. Щодо цих тестів, чому саме ці тести потрібно чекати, звідки вони приїдуть, ну, чому не інші тести не можуть, так, цей грип виокремити? Ну, да, я думаю, що клінічно оці, от я дам, передам слово лікарю, якщо ви не проти, тому що я буду розповідати про виключення там і використання тестів. Я думаю, що більш професійно клінічна частину Ігор Кузін і далі. Шановні колеги, я, якщо можна, трішки прокоментую, то по Центру громадського здоров'я отримую інформацію протягом однієї години з моменту підозри будь-якої на рівні регіонів або на рівні санітарно-карантинних відділів. Станом на сьогодні ми отримали лише 4 повідомлення, в яких лікарі-епідеміологи мали якусь додаткову інформацію, яка потребувала певної перевірки, або історії подорожі, або якісь інші частини епідеміологічного анамнезу. Усі 4 випадки були протестовані
на можливі віруси респіраторної групи, і в них було підтверджено або грип А, або грип Б. Таким чином, усі чотири випадки вони віднесені до звичайних випадків тяжкого гострого респіраторного синдрому. Це ГРВІ, звичайний, який циркулює в нас понині, і зараз є якраз сезон епідпідйому. По тест-системам? Ну, є тест-системи до визначення експрес-тести для визначення грипу типу А і типу Б, але він не наложиться, вірус грипу, він не належить до коронавірусу. На коронавірус можливість є лише в центрі CDC онлайн-діагностики шляхом полімеразної ланцюгової реакції. В Україні і в інших країнах, крім Сполучених Штатів, ці тести наразі недоступні. Відповідно до інформації заступника міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, досягнуто домовленості щодо забезпечення нашої країни наборами для проведення полімеразної ланцюгової реакції наприкінці цього тижня, початку нового тижня. Тобто ми зможемо діагностувати. Але тобто виключити а грип А або грип Б ми можемо наявними тестами експрес або підтвердженням шляхом полімеразної ланцюгової реакції. Протягом двох днів маємо результат і відповідь, до якого чи належить даний вірус до типу А, грипу А або грипу Б. Стосовно другої частини вашого запитання, яка стосується лікування пацієнтів, якщо такі пацієнти в Україні будуть, як я вже говорив, специфічна терапія противірусна відсутня. В наказі, наказ, до речі, доступний на сайті Міністерства охорони здоров'я, додаток другий, повторюся, чітко регламентовані критерії і заходи лікувальні, які слід застосовувати. Показання для госпіталізації пацієнтів, тобто зниження сатурації насичення гемоглобіну артеріальної крові менше 90, при диханні атмосферним повітрям потребує госпіталізації пацієнта і проведення відповідного лікування неспецифічного, тобто стандартного. Пульсоксиметрами забезпечені 100% лікувальних закладів, в тому числі приймальних відділень. Пульсоксиметр коштує абсолютно невеликі кошти, вони є в достатній кількості в кожному лікувальному закладі. Терапія на сьогоднішній день не специфічна, специфічної противірусної терапії немає. В залежності від стану пацієнта проводиться відповідна терапія. Чітко по пунктах додатку номер 2 наказу це визначено. Переклад дослівний гайдлайнів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Здравствуйте, Наталка Сичалко, Вікна СТБ. Питання перше таке. По соцмережах розносять паніку з приводу того, не купуйте банани, може бути переносником, не отримуйте посилки з Аліекспресу. От хотілося б від вас почути, щоб не було такої паніки. Що можна, чого робити, чого не треба боятися точно? І що все ж таки не варто наразі робити, можливо, вживати якісь певні там продукти або якщо таке існує. І друге питання з приводу превентивних заходів, зокрема от в аеропорті Бориспіль. Які вже перші висновки, можливо, є у вас, наскільки ефективно? Можливо, ще повідомити, чи були випадки, коли були підозри і людей завертали? Дивіться, зараз ми орієнтуємося на Всесвітню організацію охорони здоров'я, яка рекомендує вжити заходів, які перелічені, які, напевно, ви вже всі знаєте. Це гігієна рук, тобто мити, утримуватись від контакту людей, які можуть містити ознаки ГРВІ, власне, захворювань будь-яких. Це ті заходи, які при будь-якій епідемії грипу або при грипі. Далі, власне, якщо у вас є підвищена температура або затруднене дихання, звернутися негайно до лікаря, якщо тим паче це підтверджено, що ваш історії подорожі, яке може вмістити також і, наприклад, інші країни, в тому числі Китай, тоді треба йти до лікаря. Звісно, щодо споживання сирих продуктів, м'яса, морепродуктів, рекомендації щодо невживання, обмеження і термічної обробки. Власне, я поки що не чув щодо фруктів і експорту. Цього немає, в наших рекомендаціях немає. Можливо, будуть оновлюватися рекомендації, я цього зараз... Щодо аеропорту, які перші висновки? Так, аеропорт. Я ще додам по першому питанню по експорту продукції, що насправді сам коронавірус, він є нестійкий у зовнішньому середовищі, і насправді, якщо він буде перебувати у надзвичайно так званих комфортних умовах, він не буде живий більше ніж 2-3 дні максимум. Будь-як
таке пересилання товарів або виробів відбувається довше. Але тому по рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я не припиняється будь-яке товарне сполучення з Китаєм. Щодо іншого сполучення, яке відноситься до пересилання грузів, товарів або живих тварин, то наразі діє заборона по усьому світі на перевезення живих тварин з Китаю до інших країн світу. І також найближчим часом, скоріше за все, що буде заборонено перевезення або пересилання домашніх тварин з Китаю до інших країн світу. Це превентивні такі заходи, які мали змогу подивитися на живопрес брифінг керівництва МОЗу щодо важливого питання на сьогоднішній день – це коронавірусом. Отже, підбиваючи і почути підсумки, і зробивши такі висновки з політичної точки зору, да, з організаційної точки зору, чи було все достатньо зроблено, дивіться, значить, на рівні РНБО збиралися, так, президент з керівництвом МОЗу зустрічався, значить, навіть Міністерство фінансів було надано, в разі чого виділити кошти, на, якщо знадобиться, не дай Боже, да? Чи достатньо все? І, ну, і, звичайно, інформативність населення, побільше ось розповідати, що є, скоро будуть набори для діагностики цього вірусу. Так, ну, от мені здається, що, буквально, власне, найбільш такою проблемною ділянкою з точки зору влади є інформаційна складова, яка не допрацювалася досі, і більшість українців, вони, в принципі, не знають ні про шляхи передавання, ні про можливі симптоми, ні про шляхи лікування, яких, в принципі, немає, так, але, в принципі, якісь такі, скажімо, основні засоби протидії, які можна, ну, передбачити. Тут, тобто, зараз ми цього не вистачає. Відповіді. Так, ну це більш для такого журналістського середовища, тут експерти сказали, я не впевнений, що це донесеться в повній мірі. І це повинно бути, до речі, не тільки з боку ЗМІ, так, але й з боку держави. Мені здається, що в такому випадку на рівні найвищих інстанцій, там в Міністерстві охорони здоров'я, решти, мають продукуватися інформаційні ролики або за участю посадових осіб, або в якомусь іншому вигляді, і їх просто в спеціальному порядку транслювати на телебаченні, розповідати людям, аби не сіяти цієї паніки. І знову ж таки, повертаючись до вчорашньої події, коли сказали, що зафіксували перший випадок, хоча він був не китайським, так, я впевнений, що частина суспільства почала шукати відповідей в інтернеті на лікування, почали скуповувати мазі, які абсолютно не дійсні, почали спілкуватися із сусідами і робити ті дії, які можуть лише нашкодити їхньому здоров'ю. Тому от оцієї складової якраз досі й не вистачає, аби донести інформацію про цей вірус до найширших верств суспільства і їм пояснити. Ну, вже навіть і поспілкувалися, що не почули, і зустрічалися з сімейними лікарями, ну, тобто максимально вже поширюють інформацію, що треба робити, ліків немає, ну, традиційно, як від ОРВІ лікування, тому що поки, але вчасно, головне, щоб зрозуміти, що це за вірус. Ось оці набори для діагностики, які, ну, от почули, що повинні за тиждень прибути от до нашої країни. Тут уже згадуємо, як ви теж згадували, маски Тимошенко, яких вже охрестили колись у 2009 році, коли врятувалися від грипу над тими флютами і такі інші, скільки було коштів виділено. Як думаєте, хтось може скористатися знову ж такою панікою і десь кошти від Міністерства фінансів виділить не тут, не зовсім туди? Я думаю, зараз це буде зробити складніше, зважаючи на попередній досвід, так, і те, що це виявилося великою такою ширмою для там різноманітних і корупційних, в тому числі схем, і для дезінформації, так, суспільства. Тому це буде тут зробити складніше, в першу чергу через те, що немає інформації взагалі від світової спільноти про те, як переходиться хвороба, як від неї захищатися, і немає, в принципі, якихось механізмів того, як від неї боротися. Тому чим лікувати, якщо ніхто не знає, так, буде зробити складно. Але оця загальна паніка, звичайно, вона буде зараз грати на руку фармвиробникам, які будуть продавати різноманітні засоби, які не мають підтвердженої дії, скуповувати маски, які також дуже обмежені в своїй дії, і це можна зробити. Що може бути, це може, зрозуміло, використати на свою сторону окремі політики, які пов'язані з медичною сферою, тобто це, можливо, і міджеве їхнє зростання. Ну і, зрозуміло, держава в разі ефективної боротьби з цим, так, у вигляді президента, прем'єра, профільних міністрів, ну, вони можуть собі усі, отримати політичних бонусів, так, і сказати, що от ми, як та держава, в якій досі не зареєстровано, дай Боже, щоб це так і залишалося, так, ми зберегли нашу позицію, скажімо, чистою, так, Україну, і ми продовжуватимемо надалі з цим боротися. Тому це можливі такі переваги, політичні бонуси для політичних лідерів країни. Це як жартують комунальники, молодці, ну, тому що снігу немає, у нас чисті дороги, зима, чисті дороги, тому, сніг, власне, не пішов. Ми перемогли, якщо вірус не прийде, ми перемогли, тому що так, ну, але якщо серйозно, дивіться, МОЗ має поширити рекомендації про ознаки вірусу, заходи з його попередження та
лікування. Крім того, МОЗ спільно з Центром громадського здоров'я має посилити спроможності кол-центру. Бачите, відповідно має бути для надання та отримання оперативної інформації. Також планується випускати щоденний інформаційний бюлетень щодо ситуації з поширенням коронавірусу у світі та в Україні. Ну і Міністерство фінансів, те, що казала, доручено за необхідності передбачити додаткові витрати на забезпечення лікувальних установ і необхідними медичними препаратами та обладнанням. Ще також президент на самому початку, тільки так, коли набували поширеності ця інформація про коронавірус, дав, значить, вказівки, аби такий медичний штаб в аеропорті, головному аеропорті Борисполі, влаштували. І дійсно там одразу все це почали перевіряти усіх, хто реалізували цю всю ситуацію. Ну, от дивіться, начебто так всі молодці чи ні? Чи все-таки ви бачите якісь підводні? Безперечно, те, що були вжиті заходи для того, аби хоча б, скажімо, базові потреби закрити, так, саме аби контролювати тих людей, які прилітають. Я сумніваюся, що вони до інших аеропортів прямими рейсами можуть потрапити, окрім Бориспіля. Тому певне джерело основне це Бориспіль і це Київ, так? Тобто, якщо і з'являться, не дай Боже, ці випадки, то вони з'являться очевидно в Києві. І потрібно на цих моментах вже протидіяти цьому. І те, що були вжиті ці заходи і на рівні міністерств, і на рівні інших державних установ, скажімо, і на рівні ось самого аеропорту Бориспіль, це, звичайно, величезний плюс. І залишається вірити в те, що силами українських, скажімо, медиків будуть попереджені ці випадки, якщо вони навіть з'являтимуться, і поширення Україною не буде здійснене. А хто має стежити, чи то громадськість має стежити за тим, аби не нагріли руки на якихось там в разі необхідності закупівель, якихось непотрібних предметів, чи то ліків і такі? В будь-якому разі інформація про це, якщо це відбудеться, з'являтиметься дещо пізніше, окрім оскільки відразу якихось висновків чи побачити про ці дії буде складно. Але потрібно слідкувати, як то кажуть, за руками, знаєте, політиків, аби вони в своїм, скажімо, інформаційними кампаніями не робили себе лідерів держав і не розповідали про рецепти лікування, так, які насправді не є дієвими і в жодному разі людям не допоможуть. Тому це, мабуть, основне завдання суспільства і держави в цілому. Отже, значить, треба обов'язково скористатися можливістю, якщо ще хто не знає, що це за коронавірус, на кол-центр подзвонити чи до сімейного лікаря звернутися і отримати всю необхідну інформацію, аби не нашкодити своєму здоров'ю. Давайте на ці позитивні ноті поставимо крапочку, тому що етерна година вже добігла свого завершення. Ну, я нагадаю нашим глядачам, що ви теж можете долучитися до нашого етеру і відповісти на питання дня. А сьогодні ми цікавимося вашою думкою про пенсії. Зокрема, чи повинна дбати держава, а може кожен самостійно. Отже, відповідайте на запитання дня за телефоном, які бачите на своїх екранах. Підіб'ємо підсумки о 19:20 у програмі «Повечері». Дякую нашому гостеві. Нагадаю, цієї години з нами був Максим Джигун, політолог. Далі я передаю слово моєму колезі Тарасові. Час новин на четвертому. Привіт тобі ще раз, Тарасе. Про що розкажеш нашим глядачам? Дякую, Наталко. Через спалах коронавірусу влада Китаю запровадила в Україні воєнний стан. Усі деталі вже за мить. Окрім цього, о цій годині розкажу про таке. –